глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Японія розглядає можливість розміщення 1000 крилатих ракет великої дальності для посилення своїх можливостей контратаки проти Китая. Про це повідомили в Reuters. Зазначається, що ракети, які Японія планує розмістити для можливої протидії Китаю, будуть модифікованими для розширення дальності дії з 100 кілометрів – 62 милі, то 1000 кілометрів. Зброя, запущена з кораблів або літаків, буде розміщена в основному навколо південних островів Ненсей і здатна досягти прибережних районів Північної Кореї та Китаю. Відомо, що Японія останніми роками збільшила свої військові витрати та взяла більш наполегливу стратегію, але вона утримується від розгортання ракет великої дальності, включаючи обмеження на зброю, яка може вражати цілі на чужій території. Ймовірно, до такого рішення Японія вдалася внаслідок регіональної напруженості, що посилилася цього місяця після візиту Ненсі Пелосі, спікерки Палати представників Конгресу США, до Тайваню. Тим часом у Патрушева істерика. Секретар Ради безпеки Російської Федерації вже заявив, що Японія активізувала реваншистські устремління щодо Курильських островів. Патрушев у Хабаровську на нараді з питань національної безпеки в Далекосхідному федеральному окрузі. Ситуація в прикордонній сфері на території Далекосхідного округу формується в умовах нарощування США та їхніми союзниками військової присутності в Арктичному та в Азіатсько-Тихоокеанському регіонах, активізації реваншистських устремлінь Японії щодо Курильських островів, створення нових військових блоків. Нагадаємо, 7 березня прем'єр-міністр Японії Фуїмо Кісіда назвав південну частину Курильських островів японськими споконвічними територіями. 21 березня Російська Федерація заявила, що більше не продовжуватиме переговори з Японією щодо мирного договору щодо південних Курильських островів. Суперечка про належність південних Курильських островів між Росією та Японією не врегульована з часу закінчення Другої світової війни. Після війни всі Курильські острови були включені до складу СРСР, проте Японія оскаржує належність островів Ітуруп, Кунашир, Шикотан та групи островів Хабомаї, вважаючи їх окупованою частиною країни. Площа спірних островів становить 5 тисяч квадратних кілометрів. Загальна площа спірної території – приблизно 200 тисяч квадратних кілометрів. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!